коліна угору, без стрибка. Мах коліна вгору, приземлення на дві ноги. Крок у довжину з роботою рук. Один крок та стрибок вгору. Приземлення на дві ноги. Додаємо ще один крок. Перший, другий. Раз. Два, три. Оставляй руки. Андрей, параллельно руки. Доводи руку до уха. Вводишь. Мах коліном до гори, підок. Коліна мах до гори. З правої сторони. Крок лівою, мах коліном право до гори.
Молодец, Вова. Подбираем ногу. Статер степ, кросс степ, подвійний крок, завершення пуш.